Добрый вечер. Эфир телеканала ТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. И в этом часе мы будем говорить опять о самых важных событиях этого дня в оккупированном Крыму и на материке. И начнем мы с такой новости. Херсонский апелляционный суд отклонил ходатайство защиты об уменьшении залога для бывшего заместителя начальника Главного управления МВД в Автономной Республике Крым Николая Федоряна. Он возглавлял эту должность до оккупации и вместо того увеличил этот залог в 13 раз, до 21 с лишним миллиона гривен. И Федорян будет оставаться под стражей до 5 января следующего года. Я напомню, что 7 ноября на КПВВ «Каланчак» при попытке въезда на временно оккупированную территорию Федорян был задержан. И выяснилось, что он систематически оказывал помощь оккупационным правоохранителям при проведении многочисленных незаконных обысков и задержаний крымских татар в так называемых делах о терроризме. И Николай Федорян тогда, он предоставлял транспорт ФСБшникам, будучи сотрудником Черноморнефтегаза, где он работал после отставки из Министерства внутренних дел. Вот такая новость. Мы продолжаем наш эфир с политическим обозревателем Тарасом Черноволом. Он с нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер. Салям алейкум. Алейкум салям. Давайте поговорим о завтрашнем дне. Завтра в парламенте ожидается принятие бюджета на следующий год. Спикер Дмитрий Разумков уже выразил надежду, что бюджетной ночи не будет, и депутаты проголосуют, и бюджет будет принят. Как вы оцениваете, собственно, то, что будет завтра проходить, и оцениваете, собственно, сам бюджет? Что мы принимаем? Что это за документ? Сможем ли мы жить по нему в следующем году? Ну, реально ми по ньому жити, на превеликий жаль, не будемо. Це, мені здається, вже є майже однозначно. Всі, хто дивився на останній варіант бюджету, в цьому абсолютно переконані. Там абсолютно нереалістичні показники, дуже сумнівні цифри. Крім того, там є, я б сказав, недобропорядність для бюджету. В той момент, коли скорочуються соціальні видатки, причому скорочуються абсолютно нелогічно, не підтверджено, не аргументовано, зростають видатки, скажімо, на владу, на поліцейські структури. Такий бюджет ліпше не голосувати. На мій погляд, було б чесніше і краще, якби країна війшла в наступний рік за бюджетною нормою, яка передбачена бюджетним кодексом. Це життя за 1/12 бюджету попереднього року. Це було б, мабуть, трошки краще з гальмуванням різних капітальних видатків, таких як там дорожнє будівництво. То, що перший квартал нам було б легше прожити за фактично бюджетом минулого року, ніж за тим бюджетом, який готується для ухвалення. А что бы это изменило? Что это кардинально бы разве изменило ситуацию? Дещо би змінило, тому що насправді в цьому бюджеті підвищені видатки на владу, органи влади стають дорожчими, відчутно дорожчими. Скажімо, утримання президента зростає, за попередньою версією було на 40%, зараз десь на 33-34% дорожчає Верховна Рада. Набагато дорожчає прокуратура, причому зрозуміти, через що це абсолютно неможливо. Прокуратура втратила ті слідства. Сьогодні бюджетом передбачається на неї витрати знову стільки грошей, ніби вона без тягнула велетенський слідчий апарат. Насправді, мені здається, що той бюджет, який пропонується для затвердження, він може тільки погіршити ситуацію. Що стосується, але чому його будуть протягувати? Чому в мене є переконання, що буде колосальний пошук голосів, що вже йдуть домовленості, що вже йдуть певні відступи. В бюджеті вже видно 6 мільярдів проглядається, які йдуть на округи певної частини депутатів, не обов'язково з фракції «Слуги народу», а з тих, які можуть додати голоси. Виставила свої ціни і свої орієнтири партія «Батьківщина», яка може дати голоси, може не дати. З депутатськими групами йде розмова. Річ в тому, що буквально сьогодні я бачив, що ряд політологів, які обслуговують Офіс президента, досить відверто говорили, що за бюджет треба голосувати обов'язково, тому що цей бюджет є маркером для Міжнародного валютного фонду. Тобто нам фактично кажуть, бюджет треба проголосувати, тому що він потрібний Міжнародному валютному фонду. Не буде бюджету, не буде співпраці з Міжнародним валютним фондом. Хоча я, як людина все-таки, яка 12 бюджетів опрацьовував в свої 12 років в Верховній Раді, я можу з певністю сказати, що в Міжнародному валютному фонді вміють оцінювати показники бюджету. Я не думаю, що цей бюджет викличе в них захоплення. Але основне, нам самим жити з цим
Як можна жити за бюджетом, який передбачає зростання ВВП, якщо всі експерти говорять, що зростання, дай Боже, щоб нам триматися на нульовому показнику. В цьому році було падіння. Немає жодних підстав шукати, говорити про зростання ВВП на наступному році. А в тому бюджеті воно передбачено. Передбачено економічний розвиток серйозний, а в нас, дай Боже, загальмувати ті процеси, які зараз. Но, может быть, и необходимо все-таки увеличивать финансирование силовых структур, ведь страна находится же в состоянии войны, как-никак. Так от вся справа в тому, що якраз армія – це не є силова структура. Армія – це і збройні сили. Силові структури, це такий, знаєте, політологічний вислів. Насправді мова йде про правоохоронні органи. Основне збільшення йде на Генеральну прокуратуру, це збільшення на Національну поліцію, збільшення на органи влади. Коли ми говоримо про армію, по армії якраз бачимо реальне скорочення. Хоча воно там не є суттєвим, там інша проблема. На превеликий жаль, коли приймається, чому я теж є противником ухвалення нереалістичного, неправдивого бюджету, тому що коли ви ухвалюєте бюджет, який не можна виконати, а видатки у вас розписані під ту доходну, нереалістичну доходну частину, то вам доведеться щось вибирати. І на чомусь не буде фінансування. От дуже просто, знаєте, щоб було зрозуміло, про що йдеться. От кажуть, от у нас збройні сили профінансовані нормально. Укроборонпром, оборонне замовлення профінансовано, хоча насправді навіть не оформлене воно на сьогоднішній день, хоча мало 3 дні назад бути завершено. Але там на нього виділені гроші. Тепер давайте уявимо. Я говорю дуже умовними цифрами. Ми маємо на місяць зібрати приблизно 120 мільярдів різних доходів і зборів до державного бюджету. З тих 120 мільярдів ми маємо потратити, відповідно, теж 120 мільярдів. Плюс якась кількість, яка має бути з інших джерел запозичень там тощо. Але от 120 і 120 мільярдів. І ми збираємо 90 мільярдів. А десь така перспектива в нас виникає в першому кварталі. 80-90 мільярдів на місяць, причому в січні набагато менше. У нас бюджетний розрив, він від тому, чим його прикривати. Тут ви зібрали 90 мільярдів замість 120. А видатки у вас розписані цей місяць і самі 120 мільярдів. Що ви зробите? Ви просто по частину видатків на 30 тих мільярдів, а їх може бути більше, ви їх просто не профінансуєте. І на превеликий жаль, пріоритети тут будуть вибиратися абсолютно в ручному режимі. Це ручний режим, це режим картотеки, від якого ми вже відмовилися і забулися про нього ще в 93-94 роках. Він зараз фактично повертається. Що буде перше на урізання? Перші на урізання підуть армія, туди просто не надійдуть гроші. Другі підуть місцеве самоврядування, якому по субвенціях держава не може, а мусить передавати кошти. Третій, ми бачимо, завжди бідною стає освіта і медицина. Тобто, насправді, ухвалення бюджету в нереалістичних показниках доходної частини означає волюнтаризм і ручний режим в розподілі коштів у видатковій частині. А це дуже серйозна корупція, це дуже серйозні загрози. А не так ли мы жили с предыдущими бюджетами? Ні, так не було з тої причини, що всі попередні бюджети все-таки виконувалися. У нас раніше виникали, тут що я просто буду говорити, я почаюся, якщо буде трошки іноді стилізованої мови, якщо я буду говорити не зовсім зрозуміло, ви просіть, щоб я уточнив, тому що просто багато років був депутатом, і ми говорили трошки своєю специфікою депутатською. Але є таке поняття, як бюджетні розриви. Це тоді, коли доходи різко не вистачає доходів на те, щоб заповнити видатки. Те, що я говорив, до тим розбивкою цифр. І у нас бюджетні розриви після 90-х років. Я прийшов в Верховну Раду у 2000 році, починаючи з 2000-го, у нас були тільки в січні місяці. І то не завжди, в кількох урядах. Останній великий бюджетний розрив у нас ще при уряді Лазаренка. Всі знають, це був символ української корупції. Після того 2-3 тижні в січні – це максимум бюджетного розриву, коли доходами не покриваються видатки. У нас бували певні недобори, ми шукали, ми знаходили якісь кошти, але були резерви всередині країни. У нас вперше, ми підходимо до кінця року, коли в листопаді, це взагалі вперше після 90-х років появився бюджетний розрив в листопаді на понад 100 мільярдів, 120 мільярдів, якого нема взагалі чим заповнити. У нас вперше було запущено таке явище, як картотека. Картотека – це коли Держказначейство має розписано, ось мають прийти гроші, вони ж грошей не друкують, вони просто отримують гроші, вони їх розсилають на відповідні рахунки отримувачів коштів, тих, які фінансуються з державного бюджету. І раптом коштів не прийшло. І вони всіх тих, кого не можуть профінансувати, ставлять на чергу.
Оця черга називається картотека. Доходить кінець року, те, що їм не профінансовано, згорає, зникає, і вже боргів перед керівників нібито немає. У нас вперше після 90-х років опинилася картотека в державному казначействі. І у нас вперше поєдналися одночасно два фактори. Перед збір податків, тобто в листопаді нас хвалилися урядовці, що вони наперед зібрали податки за 2 наступні місяці. А в мене питання, а якщо ці 2 наступні місяці вже зібрані податки, а в нас буде рецесія серйозна в січні, у нас локдаун в січні, ніхто не буде платити, то яким чином ми в першому кварталі будемо заповнювати нашу бюджетну систему? От такого поєднання всіх цих моментів у нас не було ніколи після 90-х років. Це я можу абсолютно впевненістю говорити, і це є дійсно дуже серйозною проблемою. Як уряд з неї буде виходити? Ну, мені сказати важко. Очевидно, будуть різати ті видаткові статті, які влада вважатиме непріоритетними. І я дуже боюся, що все-таки буде наростати емісія грошова, вдруг грошей, введення в обіг непритриманих економікою грошей. Воно вже насправді відбувається. У нас можна побачити, є ж гроші безготівкові, готівкові. У нас зріс обсяг готівкової грошової маси. Причому за останній рік зріс в 2 рази, в 1,5 рази більше, ніж за попередні 6 років. Це дуже серйозно. Це означає, що гроші друкують дуже активно. Ніби пояснюють потребам економіки, гроші кров економіки ніби потрібно. Але це ніби не підтримано економічним зростанням. І момент другий, у нас уряд хвалиться так, це ж відкритих джерел абсолютна інформація, що зростають внутрішні позики. Розумієте, коли є зовнішні позики, там все зрозуміло, там чітка позиція. Ось є Міжнародний валютний фонд чи інша структура, яка позичає, і ось є Україна, яка їх отримує. Але коли ми говоримо про внутрішні позики, ну насправді ні ви, ні я, ні наші глядачі, ні бізнесмени в Україні, ніхто уряду не позичає. Вони зараз в Україні не викуповують облігації уряду. У нас скорочуються інвестиції, різко скорочуються 20 разів за цей рік. І за таких умов, яким чином відбуваються ті внутрішні запозичення? Це є додруковані гроші, які з Національного банку йдуть через Укрексімбанк, видаються комерційним банкам, які викуповують таким способом боргові документи уряду, боргові папери уряду. Насправді, ну, на мій погляд, це абсолютно неприхована емісія, яка теж ніби заповнює трошечки недостачу бюджету такими нібито кредитними ресурсами, але вони не підкріплені економікою, і вони можуть рано чи пізно привести до серйозної інфляції. Тобто виходи, які шукають з цієї боргової діри, вони гірші, ніж сама проблема бюджетна. Ну вот в этой даже студии несколько депутатов народных из «Слуги народа» рассказывали, что на самом деле денежная эмиссия там, с учетом действующей инфляции, в рамках там, этой инфляции, достаточно эффективное средство борьбы с дефицитом и не приведет к резким последствиям и к инфляции резкой. Ну, знаєте, нам, коли комусь щось потрібно, завжди можна пояснити. Я пригадую, як 1,5 роки назад нам розказував і один відомий олігарх, і, до речі, кілька урядовців, що дефолт – це дуже добре. І зараз ви зверніть увагу, от ви сказали про цю цитату, а я згадую про інше. Я зустрічаюся з окремими експертами, ну трошки дивними експертами. Вони доказують, що Україні треба йти в дефолт, і це Україну врятує, це допоможе, навіть не згадуючи про те, які будуть наслідки, просто жахливі для населення наслідки. Та сама історія з емісією. Емісія завжди проводиться будь-якою державою в межах тих, в яких зростає економіка. Коли ви додаєте грошову масу більшу, ніж у вас є наростання економіки, ну ви цим так чи інакше підштовхуєте інфляційні процеси. Розказувати, що великий, потужний вилив грошової маси при падінні, паралельному падінні, зниженні економічного потенціалу дасть нейтральний хоча б ефект, ну це абсолютно безграмотно. Ви просто вкидуєте гроші. Гроші мають відповідати економічному потенціалу держави. Ну це є основа політекономії. Цього вчать, я не берусь точно сказати, мені здається, вже на першому курсі економічних вузів навчають цієї речі. Не можуть появлятися зайві гроші. Гроші економіка дає більше, грошей має появитися більше. Якщо ви не додаєте грошей при зростанні економіки, ви створюєте, ну, так званий грошовий дефіцит, грошовий голод, який може дати певні поштовхи, а може дати і шкідливі наслідки. Але протилежний бік, якщо у вас економіка не росте, або росте повільно, а ви вкидуєте непропорційно велику кількість грошей,
Мова йде не про 1-2% зростання грошової маси, мова йде про 10-15% зростання грошової маси. То інфляційні процеси будуть автоматично. У вас не стало більше товару, а у вас стало більше грошей. Значить, ті гроші ціняться, коштують, вартують менше. Це є автоматична річ. У нас просто дуже часто інфляцію багато хто путає. Мене вражає те, що окремі наші депутати плутають інфляцію з курсом долара. Вибачте, курс долара – це трошечки інше. Його можна певний період стримувати. Він може відставати, він може обганяти інфляційні процеси. А інфляція – це є за основними показниками порівняння вартості національної валюти до товарів і послуг, які є в державі. І якщо за 1 гривню ви місяць назад могли отримати, там, скажімо, 100% якогось продукту, а сьогодні 90%, то відповідно така у вас інфляція. У вас на 1,1 скоротилася вартість національної валюти. А вы изучали бюджет с точки зрения, ну как это принято у журналистов, финансирования деоккупации Крыма и Донбасса? Ну, это вопрос, связанный с национальной безопасностью, с финансированием там, обустройства крымских татар. Такая статья была в прошлом бюджете, она есть в этом. И уже есть информация, что она вроде бы как-то сократилась. Вот как вы оцениваете эти статьи расходов? Ну, перше, такі статті мають бути, тому що це є питання національної безпеки. І навіть коли вони йдуть на чисто соціальні потреби, ну, скажімо, облаштування кримських татар, ми мусимо розуміти, що ми забезпечуємо людей, які втратили свою батьківщину, яких анексували, вкрали їхню батьківщину. У нас є обов'язок. Ми не змогли захистити Крим, ми не змогли відбити там російську агресію. Так, не могли. Не то, що там вона зараз пробують запустити тезу не хотіли, у них не хотіли, то чого зараз не хочуть. Але не змогли. І внаслідок цього ми маємо ті зобов'язання, які потрібно виконувати. Це питання безпеки, тому що ті люди, вони мають відчувати, що вони в своїй країні, і відчувати внутрішній потенціал тієї країни до повернення їхньої батьківщини. Ми ті гроші маємо тратити. Це просто безумовна річ. Коли ця стаття є в бюджеті, це добре. Те, що вона трохи скорочується, очевидно, це погано. Можуть наводити якісь доводи, мовляв, частину вже побудували, хоча я не бачив, що було велике будівництво саме об'єктів, пов'язаних з облаштуванням людей, яким довелося покинути Крим після російської окупації. Але припустимо, що щось там пішло. У мене тільки одне питання. Ми завжди визнавали, і Меджліс визнавав, що цих грошей в цих статтях було завжди замало. І попередні роки було теж замало. То якщо зараз їх ще й трошечки скоротять, ну, я не думаю, що це буде хоч якесь часткове виходження на оптимальний ресурс. Насправді, можемо визнати, що на якийсь момент для повного забезпечення цих потреб грошей не вистачає. Ну, але їх скорочувати, ну це те саме, що скорочувати на армії. Є інша біда, яка мене дуже лякає. Насправді, ці кошти, вони не є захищеними статтями. Я дуже боюся, що в якийсь момент просто вони можуть бути виділені в бюджеті. Вони передбачені, а на них гроші не прийшли. Отак, як не прийшли на оборонне замовлення, скажімо. От щоб не сталося такого, тому що насправді, ну, треба розуміти, що люди, в яких забрали їхню батьківщину, які стали, по суті, біженцями, ну, вони найуязвиміші. Вони без державного фінансування не зможуть нормально жити, не зможуть існувати. Тому це є абсолютно важлива стаття для нашого бюджету. Переконаний, що на неї гроші потрібно шукати в будь-який спосіб. Відмовитися від дорожнього будівництва, але побудувати поселення для кримських татар. Я вважаю, що це є абсолютно логічна річ. Нам допомагає Ердоган з Туреччини будівництво, а ми самі не будемо цього робити. До речі, це є теж одне з правил, яке використовується дуже в багатьох процесах співфінансування. Якщо Туреччина допомагає Україні з будівництвом житла для кримських татар, допомагає в розбудовуванні певних інституцій для них, то в такому випадку вона очікує, що таку ж саму суму докладе українська держава. В такому випадку ми можемо виходити іноді на цю гойдалку. Вона дуже часто використовується в міжнародних відносинах. Ми дали, умовно кажучи, мільярд. І турки дали мільярд. На наступний рік ми кажемо, ми би хотіли, щоб ми вклали спільно по 1,5 мільярда. Туреччина каже, добре, ми вкладемо, а ми від себе вкладемо 2 мільярди. Але якщо ми потрошки нарощуємо цю статтю витрат, в такому випадку, як правило, наші партнери, які допомагають, теж нарощують. Це дуже типова ситуація, скажімо, яка була з певними програмами фінансування з Європейським Союзом чи з НАТО. Якщо ми докладали від себе і по чуть-чуть робили зростання, вони, як правило, робили зростання більше, ніж робила українська сторона. Зараз в відносинах з Туреччиною дуже важливо, якщо ми не профінансуємо будівництво житла, зокрема для кримських татар, культурно-соціальні певні програми для них,
то є дуже велика загроза, що в наступному році Туреччина просто не виділить коштів, тому що це наша проблема. Ми її маємо рішати. Вони нам мають допомагати, а не робити і виконувати її замість нас. Кстати, к вопросу о том, смогли или, вернее, не смогли или не хотели отстоять Крым. Теперь, мне кажется, узнать это будет сложнее, потому что в Генштабе Вооруженных сил Украины сообщили об утилизации записи военных, касающихся событий 2014 года, когда Россия оккупировала Крым. Крымреалии сделали информационный запрос в ведомство, и там пояснили, что утилизацию провели по инструкции и приказу Министерства обороны Украины. Генштаб Вооруженных сил сообщил, что были уничтожены журналы боевого дежурства должностных лиц, дежурного боевого расчета и рабочие тетради должностных лиц дежурного боевого расчета. И в этих документах были записи военных обо всем, что происходило внутри и вокруг крымских воинских частей в 2014 году. И вот сейчас к нашему разговору подключается Андрей Рыженко, капитан первого ранга, и с 2004 по 2020 заместитель начальника штаба военно-морских сил Украины. Добрый вечер. Добрый вечер. Можете нам прояснить, как человек военный, этот факт, то, что были уничтожены эти журналы, является ли это обычным делом или это какая-то халатность? Вот объясните нам, как это оценивать? Ну, відверто кажучи, я про це теж, значить, мені це стало відомо з засобів масової інформації. Ну, я скажу, що інформація такого роду, вона має хранитися в архівах, в сейфах досить тривалий час. Ну, ви знаєте, що навіть документи з часів Другої світової війни, вони храняться, і вони, значить, храняться під грифом таємності. І от, ну, я знаю, що багато з таких документів, вони були практично розсекречені тільки от недавно. Чому склалася така ситуація зараз? Це ну, дуже така ситуація дивна, тому що ці матеріали, вони дійсно дуже цікаві в плані подальшого вивчення цієї ситуації після того, як і там, ну, дійсно, я знаю заздалегідь, що інформація про плани, про переміщення підрозділів Російської Федерації, вона була доступна у вищого керівництва держави. Я знаю, що ця інформація, вона надавалась і військово-морськими силами України з Севастополя. Я не знаю зміст цієї інформації, але сам факт мені відомий. І я думаю, що це, ну, дуже недобрий такий сигнал, що це сталося. Включить телефон, потому что он просто перезаглушает вас. Хочу вас уточнить такой момент. Вот в том запросе, который был, было сказано, что это первичная документация, и она, согласно инструкциям, должна храниться год. Должна быть уничтожена через год, а ее утилизировали даже позже, через 2-3 года. А не уничтожены документы, которые хранятся под грифом «секретно». Так уточните, пожалуйста, вот эти журналы боевого дежурства, дежурства боевых расчетов, рабочие тетради должностных лиц и дежурного боевого расчета к какой категории относятся? К сожалению, отключился наш собеседник Андрей Рыженко. Мы продолжаем разговор с Тарасом Черноволом. Давайте мы порассуждаем. Уничтожение этих документов, ну, пусть даже если это сделано в рамках инструкций, насколько усложняет нам сейчас возможность разобраться в том, что было в 2014 году? Ну, давайте так. Перше, сам факт абсурдності такого знищення, ну, він, здається, очевидний. Давайте зрозуміємо, про що йде мова. Так, дійсно, є інструкції, згідно з якими є цілий ряд оперативних матеріалів, які знищуються, як правило, через рік. Це не тільки по Міністерству оборони, це і по правоохоронних органах. Органи, ну, відділи стеження тощо, вони так само за рік мають знищувати. Але є екстраординарні ситуації. Війна.
І, звичайно, що журнали чергувань в мирний період, коли нічого не відбувається, коли на посту найбільше ЧП, там якісь собаки забігли, якийсь шум, якийсь п'яний пройшов мимо посту, ще там щось інше і все. Це ситуація стандартна. Коли ми маємо період бойових дій, знищення подібних документів, для початку це є навіть просто злочин перед історією. Тому що цей період, це не довгий період, це той період, доки ще на посту перебували українські військові, доки вони ще захищали свої частини. Кожен з цих матеріалів, саме як первинний матеріал, первинний в вигляді зошита, з записом від руки, зроблених воєнним, керівником тої караульної служби, тощо, вони мають безцінну, абсолютно безцінну вартість. Їх можна, вони мають в музеях виставлятися, в принципі. Це неймовірно важливі для історії речі. Але, крім всього іншого, є ж мова про те, що ці документи, насправді, вони можуть бути матеріалами для кримінальних справ, кримінальних проваджень. І отут зараз я не можу з певністю сказати, чи тут тільки недалекоглядність, чи тут є прямий склад злочину державної зради. На мій погляд, він є. Тому що рано чи пізно за анексію Криму будуть судити Росію. Рано чи пізно це відбудеться. І все питання в тому, які докази ми зможемо надати для притягнення конкретних командирів російської армії, російських командувачів і тому подібне. Для цього треба відповідний рівень документів, які не викликають сумніву у міжнародних правоохоронних органів, Міжнародного суду. Чи збережені матеріали, які можна передавати в суд. Я припускаю, що Міністерство оборони нам зараз видить пояснення, що вони утилізували тільки звичайні журнали, написані від руки, оті, що я казав, що в музеях мали би лежати, але підсумкові матеріали, висновки, якісь там звіти, рапорти нагору збережені. От тільки все питання, чи ті рапорти нагору ми зможемо передати в Гаазький трибунал, чи не зможемо. Чи первинні документи мало би більше знати. Тарас, просто с нами на связи опять Андрей Рыженко. Я просто хочу задать ему вопрос, который не успел. Скажите, пожалуйста, знаете ли вы о ситуации с такими же журналами в военно-морских силах? Ведь вы были заместителем начальника штаба. Вам эта информация была в зоне вашей ответственности? Сохранились ли у вас бортовые журналы, или как они правильно называются? Дивіться, що стосується цих документів у військово-морських силах, коли наприкінці лютого штаб військово-морських сил України був оточений оціми політичними туристами, цими казаками в Севастополі, то вся документація була отримана наказ з Києва цю документацію знищити. І ви її фактично всю знищили, всю документацію, яка мала і таємна, і не таємна. Так, чую. Да, і тому що була загроза її захоплення, і це що в кінці кінців трапилося. Якщо це інше, і те ж саме було проведено на борту надводних кораблів, де були також подібні документи, бойові документи. Вони були знищені, таємні документи, тому що була загроза захоплення цих документів Російською Федерацією. Що стосується тих документів, які були в Києві, які фіксували якусь інформацію стосовно того, що мало місця в Криму в той час, я не бачу сенсу знищувати ці документи зараз. З нормальної практики діловодства і таємного, і відкритого, я можу сказати, що ми зберігаємо навіть нетаємну документацію протягом мінімум 5 років. Вона храниться в командуванні військово-морських сил. Тобто та документація, яку ми розпочали в 2014 році, вона храниться в архіві військово-морських сил. А к вам обращались с запросами из правоохранительных органов, может быть, прокуратуры, для того, чтобы вы передали им эти материалы? Я знаю, що відбувались справи стосовно подій кримських прокуратури, з боку прокуратури Республіки Крим. Нас приїздили оттуда представники. Я знаю, що інформація така надавалась. Це була та інформація, яка ті матеріали, які були вже опрацьовані безпосередньо в Одесі, куди вийшло командування ВМС України на початку квітня 2014 року.
Благодарю вас за то, что были с нами на связи и подробно рассказали об этой ситуации. У нас остается 1 минута для того, чтобы подвести итоги сегодняшнего нашего разговора. И говорили мы сегодня на 2 темы. Это и бюджет, и вот такая ситуация с уничтожением документов. Как вы, Тарас, прогнозируете, все-таки удастся ли нашему парламенту найти выход из этой ситуации и принять сбалансированный документ? Бюджет. Збалансованого вже не буде, тому що на нього готовності нема. Ми бачимо, ні уряд, ні парламентські фракції не готові подавати, голосувати за збалансований документ. Його навіть не подають в Верховну Раду, він буде дуже погано виглядати. Тому про збалансований не йде мова. Про ухвалення взагалі такого закону, який буде називатися бюджетом, таким до кінця не є. Напевне, можна розраховувати, що його ухвалять. Але я на початку розмови почав, я не бачу в цьому особливого сенсу. Якщо дозволити буквально одним реченням, про ситуацію з знищенням документів. Знаєте, що це мені нагадало? Досвід з мого життя. Життя посмертної історії мого батька. Він був великим другом кримсько-татарського народу, Криму, і тому, мабуть, це важливо. Після того, як він загинув, стало відомо, що за ним велося стеження в Кіровограді, звідки він їхав до Києва, де по дорозі його вбили. І слідча група через кілька років після самої події виїхала в Кіровоград вилучити ті документи. Вони оформили всі документи на виїзд, на і виїмку, все інше. Вони приїхали, їх повідомили. А ви знаєте, ті документи підлягали знищенню ще 3 роки назад. І ми їх знищили сьогодні. Сьогодні зранку. От ми знали, що ви приїдете в обід, і ми сьогодні їх зранку знищили. Там були матеріали, по яких можна було зрозуміти, наскільки готувалися правоохоронці, наскільки відстежили пересування В'ячеслава Чорновола і пов'язати їх з тим вбивством, яке відбулося. От тому на подібні речі, знищення документів, які якимось чином пов'язані, не ті знищення, які довелося робити, щоб вони не попали в руки ворога. Те, про що пан Андрій Риженко казав, це абсолютно зрозуміло. Коли є загроза передачі ворогу документів, їх знищують. Але документи, які в нас в Києві зберігаються, в Києві, в Одесі, їх щодо таких періодів знищувати зараз, мені здається, це абсолютно незрозуміло. Але ще раз кажу, ми поки що не знаємо, що зберегли. Вже якісь є копії. Да, благодарю вас. Благодарю вас. Наше время, к сожалению, в эфире подошло к концу. Это была программа «Бугунь», а через несколько минут в эфире «Прайм» с Айдаром Муждабаевым. Не переключайте.